Ні проїхати, ні пройти. Саме такий вигляд посеред робочого дня мають центральні вулиці столиці. Скрізь автомобілі і на дорозі, і на тротуарах. Стати на 5 хвилин і піти на цілий день – традиційна модель поведінки таких паркунів. Тож комунальники планують оголосити їм справжню війну. Розпочали наводити лад сьогодні у самісінькому центрі столиці на вулиці Костельній. Що з того вийшло? Та чому нахаби-порушники сюди більше не повернуться, знає Богдан Лазука. Ранок. Самісінький центр столиці. Через неправильно припарковані автомобілі. На рівному місці утворюється затор. Швидка з пацієнтом у салоні застрягає в тягнучці. Таку картину тут спостерігають чи не щодня. Покласти край безладу та хаотичній парковці на дорозі. Сьогодні взялися комунальники. 9 ранку, вулиця Костельна, центр столиці. Тут сьогодні встановлюють ось такі от обмежувальні стовпчики, аби не можна було паркуватися на узбіччі. Для всіх водіїв, що ставлять свої автівки, звідучора попередили спеціальними наліпками під скло. На тих, хто попередження проігнорував, вже полюють евакуатори. Деяким автовласникам доводиться буквально бігти за своїми машинами. Забрали ту машину. Ти йолки-палки. На звільненій ділянці вулиці одразу встановлюють делінеатори. Водії, які роками паркувалися тут всупереч правилам дорожнього руху, від того не в захваті. Я на цій вулиці працюю вже більше 10 років. Київська адміністрація, яку ми вибираємо, вона не турбується про автолюбителів. Я в цьому місці не знаю ніде. Можливо, мені треба пошукати. Я не знаю, де мені припаркувати машину. Воно то дійсно правильно. Але щодо того, що людям нема де стати, це головне питання. Став один, а проїхати не можуть сотні, пояснюють комунальники. Кажуть, делінеатори вирішують проблему заторів на таких вузеньких вулицях у середмісті. Там, де їх вже встановили, пропускна спроможність помітно зросла. Утім, з'являються вони не скрізь. Надходили скарги мешканців, гостей міста, особливо спецтранспорту, швидких. Тут був дуже ускладнений рух. І таким чином ми провели обстеження і вирішили, що на даній ділянці необхідно впровадити такі засоби регулювання дорожнього руху. У найближчих планах столичної влади за допомогою делінеаторів максимально розвантажити центр Києва від нахабних паркунів. Після години роботи комунальників, що встановили ось ці делінеатори, та інспекції з паркування, яка прибрала машини, вулиця Костельна має ось такий вільний для пересування вигляд. Будемо сподіватися, що і надалі тут спокійно зможуть пересуватися машини як вверх, так і вниз.